Казкове Балі. Багато хто знає його не тільки за красивими фотографіями та чудовими відгуками з соцмереж, але й завдяки тисячам історій людей, які кидали своє звичне життя в місті та переїжджали жити на острів. Привіт! Я Дячишин Вікторія. І сьогодні разом ми дізнаємось, чим саме приваблює острів людей як перелітних птахів. Отже, почнемо. По-перше, Балі – це острів вічного літа. На Балі дійсно немає зими, а рік ділиться всього на два сезони – сухий з квітня по жовтень і вологий з листопада по березень. Температура весь час коливається в районі 27 градусів тепла, а в океані можна купатися практично всі 12 місяців. Вода в океані залишається теплою протягом усього року, тому це є прекрасне місце для плавання, дайвінгу та серфінгу. Серфінг на Балі вважається одним із найкращих у світі, адже він підходить як для новачків, так і для професіоналів. Балі зовсім не схожий на типову Азію. Острів зараз – це цікава культурна суміш Америки, Європи, Азії, Австралії та інших місць. Іноземці починають облаштовувати на острові своє нове життя, відкривати ресторани, магазини, спортзали і будувати інший бізнес. Тому, подорожуючи по Балі, кожен встигне поспілкуватися з вихідцями з різних частин світу. Незважаючи на те, що балійці сповідують індуїзм, він дуже відрізняється від класичного, а тутешні будинки з садами та квітами – немовби храми. Місто Убуд називають духовним центром острова. Він своєю енергетикою притягує дуже різних людей, які приїжджають туди, аби медитувати, займатися йогою та шукати натхнення. На Балі, на відміну від багатьох інших островів та місць в Азії, розвинена міська мережа. Тут є супермаркети, магазини, кав'ярні, ресторани, салони. Простіше кажучи, цивілізація і незаймана природа тут непогано співіснують. Звичайно, це за умови, що ви не оселитесь десь у віддаленні від міст та поселень місті. І, до речі, навіть у цій глушині швидше за все будуть непогані дороги. На Балі є безліч екзотичних фруктів, такі як манго, папайя, лічі, авокадо та драгонфрукт. Балійці – приємні, спокійні та вічливі люди, готові допомагати навіть безкоштовно. До речі, українці можуть в'їхати до Індонезії без візи, перебуваючи там не більше місяця. Туристи, які вже скуштували райських принад, Балі, називають його і перлиною тропіків, і островом тисяч храмів, і краєм посмішок та танців, і царством щастя. Однак, якими б назвами ми не нагороджували цей райський куточок, вони не здатні передати те захоплення, яке переживають туристи, вперше ступивши на землю острова. Саме тому тисячі туристів обирають залишитися тут назавжди. Це не просто місце на карті, це джерело натхнення, вражень та неповторних пригод. Але звісно, що у кожного місця є свої плюси та мінуси. І лише вам вирішувати, на що заплющити очі, а на що звернути увагу. А з вами була я, Дячишин Вікторія, а ви б хотіли побувати на Балі?